Невже у 2024 році смартфони ще здатні чимось здивувати? Виявилось, так, і для цього смартфон не повинен бути дорогим, як iPhone 15 Pro Max, який, до речі, не дивує. Він не повинен робити якихось особливих революцій у технічному плані. Виявилося, що достатньо просто відрізнятися. Відрізнятися від усього, що є на ринку. Це Nothing Phone 2A – смартфон, який, на мою думку, ми заслужили. Всього за 350 баксів ви отримуєте найважливіше – нові враження і нові емоції. Сьогодні говоримо про, мабуть, найкращий середньобюджетний смартфон 2024 року. До речі, кажучи про ціну. У нас смартфон за 350 баксів вважається середньобюджетним, а в багатьох країнах це вже давно бюджетний ціновий сегмент. Тож сприйняття цього пристрою від Карла П. скрізь відрізняється. Я купив топову версію на 12 ГБ оперативної пам'яті за 400 євро. І як ви знаєте, комусь із вас пощастить його виграти в нашому конкурсі за донат на ЗСУ. Зараз нам потрібно якомога сильніше скооперуватися, щоб допомогти медичному підрозділу для купівлі розвідувального дрона з тепловізором і ремонт автівок. Вони постійно ламаються. Тому я зробив максимально корисний конкурс для всіх. За донат на 500 гривень на нашу банку ми розіграємо одразу два призи. Мій Pixel 8 Pro, мій Nothing Phone 2A і до кожного з цих смартфонів ще додаємо Pixel Buds Pro для Pixel і навушники Nothing, а також смарт-годинники Nothing на цей смартфон і на цей смартфон. За донат на 1000 гривень розіграш iPhone 15 Pro Max і нового MacBook Air для роботи, навчання і розвитку. Процесор M3 – це просто звір. За донат на 1500 гривень ви отримуєте нескінченний доступ до нашого з вами курсу «Відосики-бабосики» про створення контенту в соціальній мережі і заробіток на ньому, незалежно від того, чим ви займаєтеся і де ви працюєте. Можете це все робити навіть на смартфон. Долучайтеся до нашого збору і конкурсу. Це ваша інвестиція в майбутнє, ну і в корисні призи. Це так, бонусом. А я зараз розкажу вам, що таке Nothing Phone 2, як завжди побільше аналітики і мало не філософії. Все, як ми любимо прогаджети. Поїхали! Упаковка і дизайн смартфона – це перше, що вплине на ваш настрій і перші враження, і вони теж важливі. Все мінімалістично, стильно і красиво. Дизайн самого смартфона і всієї продукції Nothing мені нагадує пристрої з паралельного всесвіту. Це такий концепт-фон, начебто його готували для зйомок у якомусь фільмі або серіалі на кшталт «Чорного дзеркала» або фільму «Вона». Про недалеке прогресивне майбутнє, тільки в хорошому сенсі, цього слова. Варто сказати спасибі Карлу Пею, який звернувся по допомогу до великої компанії Teenage Engineering. Це вони надихнули Карла і допомогли створити для нього дизайн усіх продуктів Nothing. І, в принципі, дизайн Nothing Phone 2A, навушників Nothing та їхнього софту справді підходять за духом під цей опис. Молодіжна інженерія. Сучасна інженерія. І в цьому немає нічого поганого, незалежно від того, скільки вам років. Прагнути до стилю і сучасності ніколи не пізно. На це зараз у суспільстві взагалі величезний запит. Геть смуток, геть преміальний лиск. Навіть маркетологи Tesla Cybertruck не втрималися і використовували смартфони Nothing у рекламі свого автомобіля. Для концепції речей, що прагнуть у майбутнє, необхідні такі елементи в усіх сферах. Nothing Phone 2 – це повністю пластиковий смартфон і крутість у тому, що він не намагається виглядати інакше. І він не намагається виглядати чимось, чим він не є насправді. І це дуже круто. Згадайте всі інші китайські пристрої в цьому ціновому сегменті. Всі намагаються здаватися тим, чим не є. Хромування під метал, імітація глянцу і скла. Nothing Phone 2A – це річ у собі, яка ніби говорить, пластиковий смартфон – це круто, він може бути крутим. І що більш важливо, щойно береш його в руку, ти з цим погоджуєшся. Це один із найприємніших смартфонів, які можна тільки собі уявити. І мені здається, що роблячи смартфон з діагоналлю екрана в 6,7 дюйма, їм вдалося досягти тієї самої нірвани в сприйнятті пристрою. Навіть якщо подивитися на заокруглення екрану і рамки, вони відрізняються від конкурентів. Смартфон має набагато акуратніший вигляд. Я не розумію, чому в інтернеті люди критикують розташування камер
придумуючи якісь аналогії з тваринами або ще якимись персонажами. Цей дизайн повністю вписується в концепцію смартфона. Це гаджет, який виглядає як гаджет. Саме слово гаджет, воно незвичайне і має на увазі щось сучасне і не таке, як усі. Чи багато смартфонів на ринку зараз у вас можуть викликати асоціацію зі словом гаджет? Не думаю, що багато. Дизайн продуктів Nothing говорить нам: подивіться, світ може бути таким. Нас можуть оточувати пристрої з космічним дизайном. І цей підхід сильно виділяє Nothing Phone 2 серед схожих один на одного пристроїв, які начебто загубилися в самоідентифікації, то намагаючись зробити імітацію під шкіру, то намагаючись зробити так, щоб смартфон мав вигляд фотокамери і так далі. Але що мене найбільше здивувало в цьому смартфоні, це оновлена операційна система Nothing OS 2.5. Цей софт розробляли люди, які точно люблять свою справу. Їм вдалося дуже незвичним чином поєднати, по-перше, власне дуже нестандартне бачення графічної оболонки з майбутнього з оригінальним, прописаним за гайдлайнами Google, матеріал дизайном. І вийшло дуже круто. Підбір кольорової палітри, акцент на монохромність і на примітивні колірні комбінації з дуже гарними шрифтами зробили з оболонки Nothing, знову ж таки, дуже таку річ в собі. Це зручний інтерфейс, який має лаконічний і незвичний вигляд і водночас не відволікає користувача. Нова система віджетів працює так, як має працювати. Кожна окрема функція може бути виведена як окрема іконка додатка, натискаючи на яку ти просто активуєш ту чи іншу функцію смартфона, не відкриваючи додатки та не змахуючи жодні шторки. Наче перед тобою консоль керування космічного корабля в ідеальному майбутньому, де космічним кораблем зможе керувати навіть дитина. Віджет компаса, який працює просто на робочому столі в іконці. Таких прикладів можна навести багато. Або от приклад шагоміра. Ти йдеш, і він рухається і показує, скільки прогресу у тебе пройдено. Дуже зручно. У Nothing Phone досить зрозумілих і логічних рішень. Чи ідеальна ця оболонка? Звичайно ж ні. Тут трапляються дрібні баги, як і в будь-якому софті. Чи критичні ці баги? Ні. Але потрібно сказати, що Nothing із завидною постійністю займається поліпшеннями та оновленнями своїх пристроїв. І тут у нас починає вимальовуватися поняття екосистеми. Трохи пізніше поясню. Конкуренти. Зайдемо на е-каталог і подивимося, що зараз можна купити за 13-14 тисяч гривень. Це приблизно 350 баксів, за які пропонують Nothing Phone 2 в стандартній конфігурації. Найяскравіші конкуренти – це Poco X6 Pro, Xiaomi 13 Pro 5G, Redmi Note 13 Pro Plus, Motorola Edge 40, ну і додати сюди, ну, напевно, варто Pixel 7a. Додамо їх у порівняння. Як ви розумієте, технічно ці пристрої практично ідентичні. Однакові акумулятори 5000 мАч, однакова кількість пам'яті 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 постійної пам'яті. І в деяких випадках навіть процесори рівні. На е-каталозі можна порівняти будь-які параметри смартфонів, визначити схожість і відмінності, і головне – простежити зміну цін у найкращих магазинах країни. Але ось чого неможливо зробити на папері. У компанії Nothing зараз дуже вигідна позиція. У них не так багато пристроїв, за якими потрібно стежити, тому забезпечувати належне обслуговування свого маленького парку гаджетів їм під силу. І саме тому зараз золотий час користуватися їхніми продуктами, адже ви можете бути впевнені, що впродовж 3-4 років ситуація не особливо зміниться, і практично кожен користувач отримає належну увагу і підтримку розробників. Напередодні виходу Nothing Phone 2 Карл Пей і команда зробили дуже круте оновлення для своїх навушників, спеціальний алгоритм посилення баса. І він одразу ж з'явився в оновленому застосунку для управління навушниками, який, до речі, має теж дуже крутий вигляд і дуже зручні налаштування. І ви помітили, що в цьому огляді я навіть не роблю жодних акцентів на гліф інтерфейсі, фішці, за яку спочатку почався весь
галас навколо цього бренду. Уже зараз цей елемент сповіщень виглядає просто як даність. Він є, він реагує на різні дії смартфона, на вхідні повідомлення, дзвінки та події календаря, на регулювання гучності та процес заряджання так само, на таймер реагує. Жодної практичної користі, якщо чесно. Проте ця дрібничка все одно робить свій внесок у сприйняття цього смартфона і в його впізнаваність. Прозорих чохлів для Nothing Phone 2 предостатньо. Тому втрата унікального зовнішнього вигляду пристрою вам точно не загрожує. Технічно цей смартфон нічим не кращий за своїх конкурентів. Екран з піковою яскравістю в 1300 ніт, хоча на вулиці, так, при дуже гарному освітленні сонця буде трохи складно розглядати щось на екрані. І стандартна яскравість – це 1100 ніт, коли ви в приміщенні. Процесор MediaTek 7200 Pro, який нібито заточувався спеціально під цей смартфон, насправді нічим особливо не відрізняється від інших MediaTek'ів цієї ж серії в інших конкурентних смартфонах. Зрозуміло, що якась Redmi або Xiaomi навіть підкрутила цей процесор, щоб він видавав більше балів в Antutu, хоча кому це взагалі зараз цікаво. У мене топова конфігурація, але тут не найшвидша пам'ять. Але чи вплинуло це якось на смартфон з точки зору продуктивності його роботи? Взагалі ніяк. Смартфон працює чудово, як у сучасних іграх, так і під час виконання стандартних повсякденних завдань. Камера запускається швидко, застосунки запускаються швидко, робочі столи перемикаються дуже швидко, навіть помічник Google взагалі не лагає. Все дуже добре. Звісно, є невеличка різниця, коли ти звик користуватися смартфонами там за 1500 баксів, але якщо порівнювати ціни, то переваги на цьому пристрої. Якість розмовного динаміка відмінна, якість приймання сигналу теж дуже хороша. За майже 7 днів використання жодних проблем зі зв'язком. Стереозвук у смартфону напрочуд дуже пристойний, а акумулятор у 5000 мАч і зарядка на 45 Вт роблять його гідним конкурентом усім наявним китайським смартфонам. Але є одне але. Всі китайські смартфони начебто безликі, вони начебто не мають якоїсь там своєї душі. А про Nothing такого сказати не можна. Зараз цей пристрій працює на Android 14 з підтримкою оновлень до Android 17, тобто 3 роки. І цього насправді більш ніж достатньо. Погодьтеся, через 3 роки ви все одно захочете поміняти пристрій, скільки б він не коштував. І я розумію багатьох людей, які напишуть у коментарях, що краще купити Xiaomi, Redmi, Realme, Poco, таке інше. Люди дуже бояться зміни, люблять залишатися у своїй теплій і затишній ванні, за межами якої їх насправді чекають дуже приємні сюрпризи. Якщо люди навчилися з легкістю переходити з Xiaomi на Redmi, Realme та Poco, то що їм заважає також перейти на більш цікаву концепцію смартфона? А заважає недоступність. І це парадокс. Саме гаражність проекту Nothing, його концепція такого невеличкого стартапу, зробила з компанії помітний проект. І в цей самий момент обмежила компанію в поширенні продуктів. Але саме тому зараз головний ринок для Nothing виглядає так. На першому місці і насамперед продажі в Індії. На другому місці в Європі. На третьому місці в США. За перші півтижня цей смартфон купили 100 тисяч користувачів, що для початку такого стартапу дуже-дуже приємний результат. А всього пристроїв до цього було продано 2,7 мільйони. Чим приваблива Nothing? Якщо ви почнете цікавитися, то помітите, що це найвідкритіша компанія, очільник якої дивиться на речі, як і ми з вами, цікавиться тими самими речами. Він робить огляди смартфонів на YouTube, порівнює їх. Він не намагається сказати, що його продукт кращий. Він спілкується з підписниками в соціальних мережах і показує всі процеси створення своїх продуктів у режимі онлайн, знайомлячи нас зі співробітниками компанії через влоги на YouTube. Це така рідкість у наш час, що цей факт підкуповує. І я повторюся, вам не обов'язково взагалі купувати їхні продукти, але стежити за Nothing дуже цікаво. Останнє, про що залишилося розповісти, це про камеру смартфона, і тут він мене здивував. Молодша модель у всій лінійці досягла успіху навіть більшого, ніж їхні найдорожчі
Nothing Phone 2. Тут виправили баг під час запису відео і посмикування стабілізації. Самі відео виглядають дуже добре для смартфона в такому ціновому сегменті. Фотографії, які я зробив на Nothing Phone 2, задовольняють практично будь-якого користувача. У тебе хороший нічний режим і нормальні фотки в день. Це золота середина для людини, яка не ідентифікує себе як мобільний фотограф, якій потрібна купа зум-об'єктивів. Можете передивитися зараз фотографії, відоси, які зняв на цей смартфон, буде ще приклад запису відео на селфі-камеру і запис звука. Так, це не флагман, але для смартфона за 350 баксів рівень прям дуже-дуже міцний. Це те запису відео на фронтальну камеру Nothing Phone 2a. І слухайте, для такого бюджету цей смартфон знімає і фотки, і відео просто супер. Як ви бачите, цей огляд був таким комплементарним. Я дуже нахвалюю компанію Nothing, але насправді це не означає, що я хочу вас заставити купити цей смартфон. До того ж, я розумію, що купити його не також і просто. В Європі так, легко, за допомогою сервісу Klarna, вони зробили доставку до будь-якої країни Європи, в США також, в Англії також, в Індії там взагалі просто розлітається все. Його купують, там фанатів дуже-дуже багато. Але мені просто дуже цікаво робити огляд продуктів Nothing, і так було кожен рік, коли вони випускали свої навушники, коли вони випускали свій перший смартфон. Це просто як ковток якогось свіжого повітря, тому що ти дивишся на ці смартфони за 300-400 баксів і такі, ну боже, ну як це все оглядати? Вони нічим не відрізняються один від одного. Ти береш цей смартфон і такий від упаковки до оболонки до дизайнки. Вау! Це хоч щось нове, щось свіженьке. І за це я поважаю цей бренд. Дякую за перегляд. Беріть участь у нашому зборі та конкурсі і до зустрічі у новому відео. Це вже буде випуск новин. Бувайте!